було зрозуміло. Українська держава функціонує трошки інакше, ніж російська. Це зрозуміло. Для нас головне, щоб держава спілкувалася з суспільством. Ми отримали позитивні результати того, що ми запропонуємо. Тому що ви розумієте, що це зовсім інший безпековий контур, який отримає країна. Ну, Україна отримає. Тобто ми будемо мати інші, взагалі інші відносини з силової точки зору з країнами, які будуть гарантами для нас. І тому імплементація рішення цього договору по гарантіям безпеки, який буде йти по наступній процедурі. Спочатку це буде референдум, на якому всі громадяни України вискажуть свою позицію щодо цього договору, щодо того, як він має працювати. Після цього буде йти ратифікація парламентів країн-гарантів і парламенту України. Це ключове. Тобто ми маємо отримати підтримку суспільства для того, щоб цей договір дійсно був консолідуючий для нас. Це перше. Друге, що стосується таких питань, як, наприклад, Крим. Це теж окремий пункт договору, в якому ми пропонуємо зафіксувати позицію України і Росії протягом 15 років проводити двосторонні переговори щодо статусу Криму і Севастополя окремо. Окремим пунктом ми пропонуємо російській стороні наступне, що Україна і Росія не будуть протягом цього часу, терміну, поки будуть йти переговори, використовувати військові чи збройні якісь сили для того, щоб вирішити питання Криму. Що стосується території ОРДЛО, то ці питання винесені в окремий пункт, який буде проговорюватись вже в рамках переговорів між президентами України і Російської Федерації. Тобто всі спірні питання більш-менш вже проговорені, наші пропозиції зроблені. І підсумувати я вже пропоную пану Давиду.